Вітаю вас на моєму творчому каналі студія Оліш Арт. Мене звати Ольга. Я пропоную вам мою авторську роботу. Чарівні бактус, маніжка і мітинки ручної роботи у техніці нунофелтінг. Це поєднання шовкових тканин з віскозними волокнами і ніжною вовною мериноса. Бактус уквітчений шовковими об'ємними трояндами, а мітинки оздоблені бісером ніжних пастельних відтінків. У такому комплекті почуваєшся розкішною і впевненою у собі. Детальнішу інформацію ви знайдете в описанні під відео. Щиро дякую за ваш інтерес до моєї творчості та поширення мого контенту.